Доброго ранку, шановні журналісти. Сьогодні ми вирішили, я як народний депутат України і керівник міжфракційного депутатського об'єднання за Володимира Зеленського у Верховній Раді, а також адвокат, спеціаліст справ виборчих питаннях законодавства В'ячеслав Самсоненко, адвокат, вирішили повідомити ті проблеми, з якими може зіштовхнутися, ми вважаємо, майбутній президент України Володимир Зеленський. Оскільки в Україні є чіткий розподіл за Конституцією влади на три гілки – судова, виконавча і законодавча. Так от, законодавча гілка влади, до речі, в яку я також частково представляю, вона також має працювати в унісон з президентом для того, щоб в Україні були якісь зміни на краще. На жаль, ситуація в парламенті за останні роки вказує те, що не працює ця інституція для народу, ухвалюються або пусті закони, або лобістські закони, або закони, які не дають жодного результату. І тут важливо це виправити. Чи може виправити швидко діючий наступний президент Володимир Зеленський цю ситуацію? Які існують обмеження законодавчі в цьому питанні? Чи є політична воля і з'явиться у певних депутатів в парламенті працювати разом, ефективно, конструктивно? От ми зараз про це і будемо говорити. Я хотів би почати з тої ситуації, яка виникла в парламенті ще в 2016 році. Після виходу із коаліції «Європейська Україна», яка налічувала 302 депутати трьох фракцій, це одразу партія, радикальна партія Ляшка, потім «Батьківщина» і «Самопоміч». Остаточно це було здійснено 16 лютого 2016 року. В коаліції вже не вистачало достатньої кількості людей, яке встановлено законом, тобто не було 226 народних депутатів. І я вважаю, що саме з цього моменту почався строк того, що фактично в Україні з'явилася можливість у президента оголосити 30-денний термін для створення нової коаліції і потім приймати відповідні рішення. Цього зроблено не було. Але після того, як в парламенті в квітні місяці уже, я вважаю, неіснуюча коаліція намагалася висунути на посаду прем'єр-міністра Володимира Борисовича Гройсмана, я тоді як депутат, я був проти цього, і я звернувся до Андрія Парубія з відповідним запитом, і це ще було 15 квітня, там зразки є, якщо треба в електронній формі, всі документи, про які кажу, ви зможете отримувати. Щоб він надав поіменний список кожного, і там два було питання, поіменний список народних депутатів, які входять до коаліції депутатських фракцій, і надати окремо по кожній депутатській фракції, сформованій Верховній Раді, список народних депутатів, які до неї входять, щоб оцінити, чи є там якийсь перетік. На жаль, від самого Парубія я не отримав тоді інформації. Я отримав інформацію від першого заступника керівника апарату Верховної Ради України пан Слишинський. І там він указав, що після виходу із складу з коаліції трьох депутатських фракцій, уже коаліційна угода була підтверджена уповноваженими представниками від блоку Петра Порошенка і Народного фронту. Тобто, зараз адвокат В'ячеслав Самсоненко, він розповість про юридичні казуїстику і взагалі, що це таке неможливе і не передбачено законом, це порушення вимог передусім Конституції, частини 2 статті 19, де вказано, що кожна посадова особа має діяти в межах, на підставах і спосіб, передбачений Конституцією, законами України. Але от така особа посадова намагалася, я вважаю, прикрити факт відсутності коаліції і надала лист. Я не погодився з цією ситуацією. Я направив позов до окружного адміністративного суду міста Києва, де я вимагав, щоб все-таки Андрій Парубій надав цю інформацію. І 27 травня 2016 року у мене відповідно ухвала, було відкрите провадження по цій справі. Вона тривалий час не призначалась. І коли вже призначилось перше засідання, влітку 2016 року до мене звернувся Андрій Парубій особисто і попросив про зустріч. Я погодився, я думав, зараз ми в досудовому порядку зможемо врегулювати ці питання, щоб не йти в довгі судові спори. І на цій зустрічі в кабінеті Андрія Парубія, він мені там клятвенно завірив просто, я не знаю, я зустрічався з Парубієм перший раз і з питань діяльності Верховної Ради, і останній після цього. І він попросив, щоб я забрав цей позов, відмовився від позовних вимог, а тільки почне роботу з вересня місяця нове, значить, вже пленарний
тижні Верховної Ради, він мені все надасть, тому що там ті депутати, які щось там допишуть, підпишуть, і все буде у мене. На жаль, він обманув, цинічно збрехав, але я все-таки відмовився тоді, повірив йому, і ця судова справа нікуди не дійшла. Отака от передумова, яка у мене була, і я вважаю, що на теперішній час нема жодного доказу того, що існує така коаліція, і у президента ще 16-го року, ще, якщо ми кажемо, це 16 березня 2016 року, вже було право розпускати парламент, припиняти дострокове повноваження. Тепер я хотів би передати слово В'ячеславу Самсоненку, він розкаже всі технологічні, такі юридичні моменти, які стосуються цього процесу, а уже далі ми поговоримо про політичні аспекти, чи треба робити, чи не треба, що буде робити Зеленський, на нашу думку. Будь ласка, В'ячеславе. Да, дякую, Віталій Миколайович. Добрий день, шановні представники засобів масової інформації. Я хотів би зазначити передусім, що саме відсутність на сьогоднішній день коаліції депутатських фракцій – це є однією з вірогідних підстав для дострокового припинення повноважень Верховної Ради. Відповідно до Конституції України, президент України має право достроково припинити повноваження Верховної Ради, якщо, зокрема, протягом одного місяця не була сформована коаліція депутатських фракцій у Верховній Раді. Як правильно, слушно зазначив Віталій Купрій, що парламентська коаліція Європейська Україна, до складу якої входили Блок Петра Порошенка, Народний фронт, об'єднання «Батьківщина», «Самопоміч», фракція радикальної партії Олега Ляшка, вона об'єднувала на момент створення 302 народних депутата. Звертаю вашу увагу, що у вересні 2015 року радикальна партія, фракція Олега Ляшка вийшла із складу коаліції. І вже коаліція нараховувала 281 депутат. У 2016 році відбувся вихід «Самопомічі» і «Батьківщини». Це в лютому місяці. І з цього моменту, з 18 лютого, коаліція перестала існувати. Хотів би сказати, що, на жаль, прикро, що Блок Петра Порошенка, фракція і Народний фронт, вони нібито заручились підтримкою позафракційних народних депутатів і сказали, що коаліція продовжує існувати. Я хотів би сказати, що є таке рішення Конституційного суду від 2008 року, номер 1-40, яке чітко зазначає, що якщо зменшиться чисельність складу коаліції депутатських фракцій шляхом виходу однієї або кількох депутатських фракцій до кількості народних депутатів меншої чисельності, яка визначена Конституцією України, то це тягне за собою припинення існування діяльності коаліції з моменту такого виходу. Більш того, хочу сказати, що окремі депутати, теж відповідно до рішення Конституційного суду від 2010 року, окремі народні депутати позафракційні мають право брати участь у коаліції, але лише у її формуванні. Тобто народні депутати позафракційні, які не входили на час створення коаліції, вони не могли брати участь у цій діяльності коаліції. І, звичайно, не могли вже формувати коаліцію якусь нову, оскільки вона була вже припинена свою діяльність. Таким чином, на сьогоднішній час існують всі, скажімо, правові підстави для припинення дострокового повноважень Верховної Ради України. Далі, я хочу сказати, що повноваження Верховної Ради можуть бути достроково припинені в останні 6 місяців строку повноважень Верховної Ради України. Як ми знаємо, що повноваження Верховної Ради 8-го скликання, вони почались 27 листопада 2014 року. Відповідно до Конституції, строк повноважень Верховної Ради складає 5 років. Отже, граничною датою, від якої необхідно відраховувати 6-місячний термін, це є 27 листопада
2019 року. Ні, від кого відраховувати? Відраховувати. Якщо ми відрахуємо 6 місяців, то це буде дата 27 травня 2019 року. Тобто до цього моменту я вважаю, що новообраний президент має всі підстави, скажімо, вчинити дії щодо дострокового припинення повноважень Верховної Ради. Але тут необхідно зазначити, що новообраному президенту необхідно, скажімо, вступити на пост. Це відбувається не пізніше, ніж через 30 днів з моменту складання новообраним президентом присяги на урочистому засіданні Верховної Ради. Центральна виборча комісія має на протязі 10 днів, не пізніше 10 днів встановити результати та оприлюднити результати виборів. Це буде 1 травня. Але ще є строк для того, щоб офіційно було оголошення про результати виборів, вони мають бути опубліковані в газетах «Урядовий кур'єр» і «Голос України». Це ще дається 3 дні, не пізніше 3 днів. Тобто приблизно 4 травня – це є граничний строк, від якого має відраховуватись 30-денний строк щодо проведення інавгурації. Це буде 4 червня. Але відповідно до закону про регламент Верховної Ради України інавгурація проводиться за погодженням з президентом і вирішується Верховною Радою. Тобто має президент погоджувати дату та строк, дату та час проведення цієї інавгурації. Якщо Верховна Рада не приймає відповідне рішення, то в такому разі покладається відповідальність на голову Верховної Ради України визначити строк, погоджений з президентом, інавгурації. Таким чином, я вважаю, що є всі правові підстави для дострокового припинення повноважень Верховної Ради у разі, якщо інавгурація відбудеться до 27 травня 2019 року. Це є правова, скажімо, така правовий аспект цього питання. Дякую. Давайте тепер політичну частину складову. Тобто, у нас є така ситуація, що на теперішній час пан Зеленський не має своєї політичної сили в парламенті. Якщо ми побачимо, хто балотувався, хто був опонентами його під час першого туру, то можемо визначити, що і так, ну, подумати, що вони не стануть з ним об'єднуватися в будь-які там політичні коаліції, там проекти. І більш того, коли ми почули заяву Юлії Тимошенко щодо питання, там пов'язані були там із під час одного із ток-шоу на телеканалі 1+1 обговорення, вона фактично засудила спосіб спілкування пана Зеленського з діючим президентом, так начебто захищала інститут президентства. Для мене це був такий сигнал, що з Юлією Тимошенко нема ніяких домовленостей у пана Зеленського. Вона буде йти своїм шляхом. І шлях і Юлії Тимошенко, і Радикальної партії, і Самопомочі, яка також, пан Садовий, виступив так опосередковано, але за діючого президента. Частина блоку Петра Порошенка, частина Народного фронту, яка орієнтується на Андрія Поробія, це люди, які... Ну, вороже, будемо так сказати, будуть налаштовані, будуть в опозиції до діючого, до наступного президента Володимира Зеленського. І от в цій ситуації виникає запитання. Якщо у них така позиція, і які у них є сценарії і можливості, щоб не допустити розпуску Верховної Ради, оскільки після розпуску однозначно вони через деякий час, багато з них втратять свої повноваження, і їм буде дуже важко отримати нові посади в новій Верховній Раді. Є два сценарії. Перший сценарій – це пов'язаний з тим, що будуть якнайможна довше відтягувати інавгурацію, і це дійсно можливо до майже до 4 червня поточного року, і там оці декілька днів, які після 27 травня, призначити її, і президент уже не зможе достроково припиняти повноваження Верховної Ради. Верховна Рада, президент, звісно, я думаю, нормальний президент не погодиться на таке. Дійсно, що Верховна Рада не зможе прийняти рішення. І тоді відповідати за всю ситуацію, відповідальність за всьому, вона ляже на Андрія Парубія.
І от в цій ситуації дуже важливо розуміти, чи візьме він на себе весь цей удар, який буде. Тому що, от якби я став президентом, наприклад, і я би міг також звертатися до народу за підтримкою, міг би, не знаю, певні інші там важливі засоби масової інформації, журналісти, тому що кожен день роботи цього парламенту, і це кожен день, і не вступлення нового президента, за якого проголосують більшість громадян, це означає, що продовжує існувати стара корумпована система. Це відтягує фактично реформи. І в цій ситуації під громадським тиском, я думаю, що Андрій Парубій не встоїть, він не зможе так тягнути, і буде призначена інавгурація в термін, який після цього дозволить пану Зеленському приймати рішення розпускати, не розпускати Верховну Раду. Але є ще інше питання, яке зараз дуже жваво обговорюється. Це таємні перемовини. Я роблю все, щоб не допустити цього сценарію. Це формування антипрезидентської коаліції в парламенті. Уже реально з 226 депутатами. Ну що це може бути? Я вже казав. Це може бути «Батьківщина», це може бути фракція Петра Порошенка, хто залишиться, це може бути «Самопоміч», «Радикальна партія». І це не буде називатися щось там антипрезидентське. Це буде за дуже гарні ідеї, там, за реформи, за все, що завгодно, як вони раніше називали. Але по суті, це буде зроблено для того, щоб президент, наступний президент, не зміг припинити дострокове повноваження Верховної Ради. І от в цій ситуації ця загроза існує, перемовини ведуться, і мені невідомо, чи вони просунулися настільки вперед, що вже наступного тижня, коли буде з'ясовані результати виборів, може бути оголошено це в парламенті, але я публічно це висвітлюю, я публічно зараз задаю запитання на певних ток-шоу, телевізійних, там, де я присутній, членам блоку Петра Порошенка і основне «Батьківщини», «Самопомочі», «Радикальні партії», їх запитую, чи збираєтеся ви робити такі речі. Поки що на низовому, на низовій ланці всі кажуть, та ні, ми не збираємося. Але мені відомо, як особисто і пан Ляшко, і Юлія Тимошенко міняли свої позиції політичні впродовж дня по декілька разів. Я знімав це на камеру, це, наприклад, стосується введення воєнного стану, там ще інших позицій. Я думаю, що ніхто не зацікавлений із старих політиків в тому, щоб парламент був оновлений зараз і туди зайшла потужна політична сила, яка буде орієнтована на нового президента Зеленського. Тому, як політик, я вважаю, що це такий ймовірний сценарій, що це може бути спроба створення. Але все-таки закликаю депутатів не грати цю гру. Думаю, що пан Аваков, там, можливо, частина Народного фронту орієнтована на це все. Вони ніколи не допустять цього, тому що це буде означати консервація режиму на певний час, як мінімум на 6 місяців до уже строкових виборів, для того, щоб потім знівелювати народну підтримку наступного президента, казати, що нічого у нього не вдається, що, подивіться, він там пустозвон, балабол або ще щось. І в цій ситуації, щоб сформувати вже в новому парламенті нового скликання таку ж саму антипрезидентську коаліцію. От це їхній план. Я вважаю, що пан Зеленський, чому я вирішив його підтримати? Я з ним не знайомий особисто, я з ним не зустрічався ніколи, але ви знаєте, хто стежить за моєю кар'єрою, я 4 роки послідовно виступаю проти того, щоб Порошенко залишався при владі. Я багато розвінчував і корупційних оборудок його, і в мене є по Держзраді заяви його, за Іловайськ, за все. Я вважаю, що це відома особа, він повністю дискредитував надбання Революції Гідності, він обманув народ і він має піти. Зеленський – це шанс України. Так от, якщо зараз це все не озвучувати, не казати це все, то, не дай Бог, буде створена ця антипрезидентська коаліція, і вся її робота буде направлена не на благо громадян, вони хотіли, вони все робили, вона буде направлена, щоб позбавити важелі впливу на державні справи майбутнього президента Зеленського, щоб реформувати таким чином, щоб в парламенті закапсулювати свою владу, щоб однозначно не дати можливості пану президенту впливати там якісь призначення, в тому числі, контроль за правоохоронними органами, а ми знаємо, що функції з конституційних гаранта забезпечення там прав людей, дотримання конституції, вони без впливу і без стосунків з правоохоронними органами, їх фактично неможливо виконати, забезпечити. Все буде робитися, в тому числі по реформам, і це вже заявляється, якщо ви чуєте ці меседжі, те, що вони планують. На мою думку, президент України має однозначно
посилити тиск після, це моя була пропозиція така публічна, на Андрія Парубія, на Верховну Раду, на Центральну виборчу комісію, щоб не затягували. Можна і не 10 днів і не займатися підрахунком голосів. Це гранічні терміни, про які ми зараз ведемо. Все можна зробити набагато швидше. Я хочу нагадати, як вступав на посаду Петро Порошенко. Це було всього там, я не знаю, 9 днів. 6.07.06. За 5 днів. 5 після оголошення результатів. Його результати були швидше оголошені. Тобто там проміжок був набагато менший. Тому ми хотіли би, щоб все пройшло законно, все пройшло швидко. Президент, щоб прийшов, перерозпустив Верховну Раду України, призначив додаткові вибори. Тоді вибори, якщо це середина травня, а найближче засідання, пленарне засідання, де можна було б без скликання позачергових засідань Верховної Ради для інаугурації, це 12 травня, чи 14 травня, приблизно середина травня, об'являється 2 тижні на 2 місяці на кампанію, максимум там кінець червня, вже кінець липня встановлюються результати, місяць на формування, вступ депутатів в нові повноваження, і ми вже на вересень місяць маємо новий парламент, маємо, дай Бог, нову коаліцію, і маємо піднімати питання для обрання нового уряду. Якщо це не зробити зараз, то весь бюджетний процес, а це дуже важливо, всі починання, які зараз, і всі обіцянки, які дає новий президент, вони будуть заблоковані, вони будуть не реалізовані, оскільки буде правити Гройсмани, там Порошенки, Кананенки, там хто тільки кому не вдасться. Тому дуже бажано прискорити цей процес зміни, оновлення влади і однозначно запустити, щоб до нового року з новим бюджетом, з новим урядом Україна задихала і мала можливості впроваджувати реформи. Я вам вдячний за це. Я готовий з паном В'ячеславом відповісти на любі запитання. Безумовно, опорний інформаційний акцент. Ну тоді, за вашою логікою, ймовірно, що у вівторок Верховна Рада прийме постанову, ну, процес скасування, ліквідації інституту президента. Якщо всі проти Зеленського, як ви сказали, переважно, просто ліквідують інститут, і нема питання. Ну, це неможливо, оскільки, да, дякую за запитання, оскільки це потрібні зміни Конституції. Все, що зможе зробити Верховна Рада, це якісь ухвалити закони. Юлія Тимошенко вже заявила, що будуть закони про тимчасову слідчу комісію. Це правильно, це, до речі, нормальні ініціативи. Спростити процедуру імпічменту президента, де можливо. Це також правильно, нема питань. Але я задам їм інше запитання і скажу. Скажіть, будь ласка, чому ніхто не піднімає питання в тому, щоб ми ввели зміни до регламенту голосування сенсорною кнопкою? Оце ж ніхто не каже про це. Тому що якщо зараз буде персональна реєстрація кожного депутата, якщо буде персональне голосування, то і тої коаліції не збереш. Ви ж розумієте, що депутати не ходять на засідання Верховної Ради, і Рада буде точно паралізована. Її треба переобирати. Тому, якщо вони будуть пропонувати нормальні закони, я буду дійсно підтримувати, як я позафракційний безпартійний депутат. Але ми побачимо, чи будуть вони робити закони дійсно для України, а не тільки там під себе, під свої політичні інтереси. Будь ласка, хто ще? Ні? Ну, то, якщо немає запитань, будь ласка. Телеканал АТР, Олена Стецюк, до пана Віталія запитання. Власне, хочу зрозуміти, це позиція ось ваша як депутата, що стосовно можливості розпуску цієї Верховної Ради, або ви наскільки уповноважені представляти саме команду пана Зеленського, оскільки ось, приміром, Сергій Лещенко, який називає себе ось експертом штабу Лещенка, каже, що ви не маєте відношення до цього штабу. Отже, власне, хочеться зрозуміти, позиція це ваша чи ймовірного наступного президента Зеленського. І ще одне запитання, чи доєднався хтось до вашого міжфракційного об'єднання, оскільки станом на попередній ось пленарний тиждень ви там були один. Дивіться, я ніколи не був один в цьому об'єднанні. Ось там об'явлена була одна особа керівника. Це передбачена процедура. У нас приблизно до 10 депутатів, які ходять, але ми вирішили таким чином, оскільки багато пропозицій є, в тому числі від блока Порошенка, депутатів, все, що треба дочекатися результатів виборів, можливо, презентувати цю групу людей Володимиру Зеленському, тому що якщо ми візьмемо людей з одіозних якихось, які будуть
будуть негатив нести, то ми тільки зіграємо мінус. Друге питання. Я не уповноважений від Володимира Зеленського. Це моя особиста ініціатива. Я це кажу як людина, яка проти діючого президента, яка за зміни в Україні, яка підтримує абсолютну більшість програмних моментів Володимира Зеленського, зокрема по боротьбі з корупцією, по реформах там правоохоронного сектору. Я, до речі, і пропонував, і пропоную своє плече в цій сфері. Я вважаю, що саме правоохоронні органи – це саме головне те, що має зараз реформувати і поставити на службу українському народу президент. Тому що будь-яка реформа, все, що там не кажуть і по Нацбанкам, і по, по податковій реформі, ще якось воно не запрацює, якщо будуть продовжувати красти, якщо будуть брати хабарі. І в цій ситуації, пану Володимиру, я вважаю, що дуже потрібно будуть такі люди, як я, які і фахові, і вольові, і знають, що робити, і мають дуже багато напрацьованих позитивних речей. А чи можете ще якісь прізвища назвати, хто входить, хто вважав? Ні, ми домовилися, у нас було прийнято рішення, ми домовилися не назвати. Вже кого точно не буде там? Точно не буде Кононенка, Березенка, це однозначно. Все, дуже тоді вдячний вам за це запитання. У вас, якщо є от прес-релізи, там, в принципі, детальна позиція розписана, кому буде цікаво, можете взяти. Дякую, до побачення.